Голова Національного банку Валерія Гонтарєва, на думку президента, найкращий банкір сучасності. Хоча українська банківська система, за визначенням західних експертів, одна із найгірших у світі. Виявляється, так буває. Гривня торік побила рекорди із падіння, але навіть поразки треба вміти подавати красиво, як перемоги. Пані Гонтарєва в цьому мастак. Доповідаючи у парламенті, вона без тіні сумніву зробила винними у обвалі панічних українців. Повного краху нацвалюти вдалося уникнути лише завдяки вмілим діям Нацбанку, за що його голова попросила у депутатів медальку. Мабуть, дірку для ордена вже провертів і новий керівник Київської області Максим Мельничук. Очевидно, його призначення як нагорода за колишні заслуги, адже цей чиновник був заступником міністра аграрної політики за часів Януковича. Працював на цій посаді менше року, тому формально не підпадає під закон про люстрацію. Але хто про неї згадує, коли потрібним людям потрібно знайти тепле місце? І інші дурощі у нашому традиційному хіт-параді. Я реально думала, що ми біжимо від фашизму, від бендеровців. А виходить, що ми прибіжали до другим фашистам. Пожалуйста, спасіть! Оставте нам місця, пожалуйста, господин Путін! Прозріння настає, коли не міфічна, а реальна фашистська пика лупить тебе по пиці. Ображені посполиті анексованого Криму, розмазуючи шмарклі, б'ють чолом царю в Білокам'яну і скаржаться на поганих місцевих бояр. Ті, мовляв, вигнали їх з ринку копняками. Продавці захищалися портретами самого Путіна, але такий оберіг не вберіг від поліцейських стусанів. Стражі нових порядків порвали і торговців, і лицаря кремлівського. Подертий образ Путіна вразив базарних торговців навіть більше, ніж кийки поліції. Викриття із присмаком шовінізму. Полум'яний борець із корупцією, громадянин України Міхаїл Саакашвілі намалював портрет вітчизняного казнокрада. Родом із Полтавщини, звати Петро. Прізвище закінчується на «ко». Пакунки грошей він ховає у шаровари. Водночас заїжджі варяги, які вчать українців боротися зі злом, завжди білі та пухнасті. Разве не печально, что литовцы и грузины вынуждены взять на себя функцию защитников страны от некоторых нечистых на руку этнических украинцев, которые прорвались к власти? Очевидно, пан Саакашвілі не знав, що Україна не резервація, де громадян ділять за походженням, а корупція не має національності. Начальник Одещини це збагнув лише коли запахло скандалом. Однак замість вибачення просто затер дурнувату фразу. Та скріншоти, як відомо, не горять. А вміння вибачатися – це ознака сильного політика, а не політичного аматора. Екс-очільник Південно-Західної залізниці Олексій Кривопішин, якого після корупційного скандалу витурили з посади, сплив на поверхню і став радником столичного градоначальника Віталія Кличка. Очевидно, попередній досвід знадобився і новій владі. Бо пиляти гроші на тендерах і уникнути за це відповідальності – то велике вміння. Не виключено, що до посаду мерії вже придивляються діамантові прокурори, доларовий суддя Антон Чернушенко та екс-рятувальник Сергій Бочковський. Дивно, що такі таланти на волі, але й досі не затребувані. У президентській фракції подумки відставили уряд і запропонували свої кандидатури міністрів. Критерії добору невідомі. Але окремі претенденти у бажанні порулити міністерством аж із штанів вистрибували. Приміром, депутат Олексій Гончаренко замахнувся на очільника МОЗу і заявив, що в цій ролі сам собі подобається. Очевидно, свій досвід рятівника російськомовних одеситів вважає достатнім, щоб урятувати українську медицину. Для солідності підчистив власну біографію, з якої зникли темні плями і членство в партії регіонів. Але по факту вийшов конфуз. Міністри, які написали заяви про звільнення, раптом передумали. Тому урядові крісла депутатам поки не світять. Об'ясніть, що ви робили непосередньо з Болотом в СБУ? Ви хочете подумати? Були народні, як сказати правильно, мітинги, восстання. Да. І на цих мітингах мене уповномочили. Хто? Почати війну на Донбасі, отримати папірець індульгенцію від МВС України та насолоджуватися життям у київських ресторанах. Такий рецепт луганської мрії від недавнього бойовика Сергія Корсунського. Попри численні відеодокази, жодної провини за ним українські силовики не побачили.
Відновлювати справедливість взялися активісти, які зафільмували гулянку сепаратиста в Генделику. Коли спалахнув скандал, Служба безпеки спробувала перетворити свій черговий провал на грандіозний успіх. Вже за день рапортувала про затримання посібника терористів. Мовляв, провели блискучу спецоперацію, щойно побачили доказове відео. Куди дивилися раніше і чому досі називають себе спецслужбою, не пояснили. Чекаємо нових відеодебютів і бравих рапортів від СБУ.